Тим часом Жанна Шулакова вже дісталася цвинтаря, на якому поховані усі родичі Люби та Тетяни. Екстрасенс прийшла не з порожніми руками. У якості відкупу для господаря цвинтаря вона принесла гроші, а для душ померлих – цукор. Жанна – некромант. Для роботи вона обрала найсвіжішу могилу. Тут похована Наталія, яка померла 24 червня 2013 року. Що відкриється ясновидиці? Странно. До смерти дня за 2-3, может быть, до 5 дней, скандал был с мужем. Должна была ругаться с мужем. Детей у человека не было. Беременела, но аборты делала, грех на душу брала. Убивала детей, потому что была не уверена в жизни, в своей жизни. Очень она хотела деток. Она дуже тепло деткам относилась. Он категорично не хотел. Он сказал только аборты. Если, не дай бог, что-то, ну, ты рожать не будешь от меня. И детей у нас не будет. Можливо, таке жорстоке ставлення до дітей чоловік успадкував від власної матері? Адже після смерті Наталки її свекруха сказала про дівчину те, від чого Люба не може оговтатися і до сьогодні. Вона прийшла і каже, що я їй век благодарна, що вона мені цуценят не родила. Це що це таке? Человек как опоенный или окормленный чем-то. Очень сильно на приворот смахивает. Как будто ее привязывали к этому мужчине, насильно привязывали. Дай работу, дай внимание, дай уход. А как женщина или как мать детей, она ее вообще не интересовала. Он ее не любил. Вона їм вигодна була, дитини не іміла, все, я трудилася теж, вона все туди. І продукти, і деньги, і ой. Опять-таки, дом падає, родительський дом, і страшна сила в цьому домі. Человек что-то все время брал, уносил из этого дома, себе брал. Если бы человек не брал бы родовые какие-то вещи, все, что происходило в семье, не так бы на ней отражалось. Вже другий екстрасенс говорить про страшну енергетику речей, які Наталія забрала з батьківського дому. Невже це все-таки вони несуть з собою смерть? Що скаже ясновидиця? В цьому роду, в роду у дівчини, причому по жінській лінії, існує кров, кров, яку пролили. Тобто, должен бути убийця. І этот убийця – женщина. В роду убивали и детей, то есть делали аборты. Они будут умирать один за одним и умирать жестоко. Никто не умрет своей смертью. Они будут уходить, угасать, погибать. Они будут накладывать на себя руки. Невже родина, в якій залишилося усього три жінки, має змиритися і чекати на свою смерть? Чи можна виправити ситуацію? Все это будет продолжаться, пока кто-то не остановит это проклятие. Понятно, почему они в доме так стоят там и ждут. Потому что они как с тарелками, они откуп ждут. И я так думаю, в тот дом, где она умерла, она возвращаться будет намного чаще, чем в родительский. Вообще хочу побывать на месте, где эта девочка жила. Сергій Колесніченко їде до Наталчиної свекрухи. В її хаті Наталка з чоловіком прожили 4 роки. І мама дівчини певна, що свекруха ворожила, аби Наталя не пішла від її сина. Адже чоловік фінансово повністю залежав від своєї молодої дружини. Раптом екстрасенс отримує якесь видіння і просить зупинити машину на першому ж переїзді. Я так розумію, ось це є, так? Так, ми його зняли. Цього не може бути. Сергій зупинив авто
На тому місці декілька років тому на смерть розбився рідний брат Люби Валентин. І зараз його дух змусив екстрасенса прийти сюди. Що він хоче розповісти Сергію? Аби краще считати інформацію, екстрасенс використовує магічний ніж, який є провідником енергетики між світом живих та мертвих. І виявляється, що Валентин прагне розповісти не про себе, а про свою загиблу племінницю. По поводу вашої дочки. Ви на ній синяки замечали? Да. Тому що ощущення чоловіка били як-то так, навіть, знаєте, як з іздевкою. Там, то в найкращому випадку, це як підзатильник, або там десь толкнути. Пугає, да, виходить. Да. Кому вот ти так нужна, ти нікому не будеш нужна. Посмотри на себе. Да, чуть да, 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 він їм внушав. Тобто він її загнав до стану такого загнаного звірка. Тобто їй... Навіть після смерті душа Наталії приховує, що зазнавала насилля від власного чоловіка. Натомість про це розповідає дух її дядька, який любив небогу як рідну доньку. Експерт-криміналіст намагається з'ясувати, чи це правда, але люди категорично відмовляються говорити на камеру. Можна я лучше на цей вопрос не буду відповідати? Допустим, мені Артур не нравився, ну, вибір-то був за нею, це її була життя. Люди говорять, що він її дуже обіжав. Було таке час, що він знайшов там, кому-то ходив, видать, другую знайшов. Когда они жили с ним. Она это все, мне кажется, переживала, все это все. Но она не подавала никакому. Она любила его очень сильно. Даже когда он мог поднять на нее руку, она никогда в жизни не жаловалась. Опрос свидетелей показал, что все годы супружеской жизни Наталья находилась в сильной психологической зависимости от мужа. Похоже, у нее развилось что-то вроде стокгольмского синдрома, при котором жертва оправдывает своего мучителя. Мужчина настолько подчинил волю женщины, что та, вместо того, чтобы бороться за себя, то ли из-за страха, то ли из-за стыда перед родственниками, скрывала, что на самом деле происходит в семье. Але подруга Наталії Вікторія таки обмовилася ненароком про те, що смерть дівчини викликала у неї одне єдине запитання. Мені позвонила. Да, мені позвонила однокласниця Максютенко Лариса, позвонила і сказала. Я сразу перезвонила на прийомний покой в Томаковку. І один вопрос у мене був, смерть була насильственна чи естественним путем. Питання виникло не на порожньому місці, адже Ростин показав жахливі травми на тілі жінки. Три ребра поломано, грудна клітка дуже, синці на руках. Родички і досі губляться у здогадках, чому насправді померла цілком здорова 35-річна жінка. Ми спросили, я, муж і Катька. Что случилось? Объясни. Он говорил, что там у нее, я зашел к ней, услышал, что она там какой-то хрип. Он зашел, там у нее пена со рта была, и он ее там реанимировал. Он так рассказывал. Тем временем судебный медик зафиксировал, что тело Натальи обезвожено. Она как минимум последние двое суток своей жизни не принимала никакой жидкости. Возникает вопрос, почему Наталья не обратилась в больницу, которая в 5 минутах езды от ее дома? И почему муж бездействовал, видя, что его жене плохо? Или он сам как-то спровоцировал состояние, которое привело к ее смерти? После смерти сестры Тетяна провела власне расследование и з'ясувала, что за кілька днів до трагедии в гостях у друзів Наталья загубила одну річ. Она там вот это ж потеряла золотой крестик с цепочкой. Он їй там подарив какой-то, ну, толста цепочка з крестом. Як зреагував Артур, невідомо. Але за день до своєї смерті Наталя скаржилася деяким знайомим про погане самопочуття. Да, это нам сказал отец Артура. Звонила и говорит, что молитесь, дядя Гриша, за меня, потому что мне очень плохо. Раз человек говорит, а рядом, ну, как муж, неужели ти не видиш? Їй плохо. І досі не зрозуміло, чому жінка не зателефонувала своїй мамі або сестрі. І якщо їй справді було дуже зле, чому чоловік 2 дні спокійно дивився, як конає його дружина? Що відчує екстрасенс? Тут наложение идет. Во-первых, то, что сделано было
Я склоняюсь к тому, что сделано было вашей дочке изначально. Ну, це делала мати. Мама, получается, да. Смотрите, я бы сейчас с удовольствием подъехал бы, может быть, к этой бабушке, к двору, более уточнить то, что я видел. До цього, да. До Артурної матері, да? Ну, вот и поїдемо. Сергій Колесніченко розшукує дім, у якому мешкає свекруха померлої Наталки. А Жанна Шулакова вже під будинком, який дістався Артурові після смерті дружини. Екстрасенс намагається з'ясувати, хто приклав руку до загибелі молодої жінки. Хазяєва, хто-небудь вдома є? Здравствуйте. Можна вас на секунду? Артур – чоловік покійної Наталі. Все-таки виходить на поклик ясновидиці. Але чому він так категорично проти розмови? Мені пообщатися хотілося. Як це пройшов? Про дівчинку умершу хотіла. Просто поспрашувати. Пообщатися просто хотіли. Добрий. Я нічого не можу зрозуміти. Що ви? А, об'ясню. Ні, я просто хочу. Ну, мене не інтересує фізичне стан здоров'я. Просто їдьте. Я ж вам нічого плохого не сказав. Я, по-моєму, теж плохого вам... не сказав. Артур наполегливо уникає розмови з екстрасенсом. Але Жанна намагається добитися від нього відповіді на питання, які досі не дають спокою мамі та сестрі Наталі. Скільки днів чоловік болів до стану смерті? Это ж не внезапная смерть, правильно. А вона ж мені ніколи не казала, що в неї серце болить, бо вона не хотіла. Тобто Наталія давно страждала від хвороби, але приховувала від оточуючих свої проблеми. Що скаже Жанна? Двояке таке состояние після общения з чоловіком. З однієї сторони жалко, з другої сторони виноват. Ну, таке. Надо позвонить Сереже, посоветоваться. Сама я не справлюсь. А Сергій уже розшукав будинок Артурової мами. Він хоче впевнитися, чи справді ця жінка бажала невістці зла, чи це просто вигадка засліплених горем мами та сестри Наталі. Ніхто не виходить, нікого нету. Самого дома йде не дуже приємне відчуття. Відчуття такого негатива йде, грязі. Відчуття некраса, тобто мертвої енергії. Тобто чоловік, скоріше всього, ну, магічний, який чоловік мог либо прибігати до якимось магічним роботам, або щось робити. Більше можна встановити лише під час особистого контакту. Але люди за воротами так і не наважуються відчинити екстрасенсу. Алло? Да, Жан, я там видел небольшой водоемчик. Можем, можем из него встретиться и обсудить как бы полностью весь наш день. Наразі екстрасенси звіряють свої відчуття та інформацію, яку отримали під час розслідування. Сьогодні навіть на самій першій зустрічі з родственниками, я коли заходив зі своїм руническим ставом, перед самым, вот, только я прохожу двор, подходил к дому, у меня такое ощущение, с рук его как будто выбили, он даже выпал и рассыпалось все. Работать с ним не получилось. Ты прав, ты знаешь, когда заходишь туда в дом, такое ощущение, что тебя накрывает прямо черное полотно. Вот. И сам дом такой негативный, как большая челюсть, как будто собака, которая тебя пытается вот так вот съесть. И только в дом, и вот череда покойников и череда гробов, которые один за другим становятся в очередь прямо. В дом меня покойники не пустили. Когда я стоял возле дома, было ощущение, что где-то снизу были подклады какие-то. Ты знаешь, я еще была у мужа этой девочки, Наташи, которая умерла, у Артура. Да, человек негативно ко всему относится, он явно чего-то боится, он явно что-то скрывает. На кладбище у меня выпадала карта в раскладе, когда я могу судить по этой карте, что в роду у этих женщин
было убийство. То есть на руках у этого рода кровь. Проливалась кровь внутри семьи. То есть ты хочешь сказать, что, скорее всего, на семье как родовое проклятие? Да, очень жесткое. И старшая сестра Наташи, она, в принципе, хорошо себя чувствует. Только потому, что она вовремя уехала из этого дома. И что в данной ситуации может Я считаю, что, во-первых, надо что-то делать с домом. И что-то делать с оставшимися. Надо откупаться. Все покойники уходят в этот дом. Они ждут, когда им принесут, когда их покормят. А накормить их может только следующая смерть. Я думаю, надо ехать и предупреждать. Нарешті ясновидці готові розповісти Любі, Тетяні та Каті, чому їхнє родинне гніздо несе смерть своїм власникам. Та пояснити, чому у загиблої від серцевого нападу Наталії були зламані ребра. Він їй намагався робити іскусне дихання, масаж серця. Йому дядька, извините, здоровий, просто не розрахував сили, поламав ребра. Ну, дом страшний. Дом, понятно, дом – то ощущение, то, що є підклади, підливали, світи, то, що... Умирали мужики. Как будто рот за что-то платит. Да, то есть что-то в семье произошло такое, что привело к убийству. Причем это в поколениях от вас, ну, далеко. Но это четко в роду, четко, ну, именно кровь. Кровь пролитая. Отсюда и смерть. То есть за кровь всегда платят кровью. Почути лякає жінок. Але чи можна виправити ситуацію? Я бы рекомендовал чистить двор и хату, дом. Берете три ведра обычной воды. Приходите в церковь, попросите батюшку ее посвятить. Из самых дальних комнат вымываете к выходу, даже порог помыть. Переходите через дорогу, вылили, ну, чуть подальше, можно где-то от дома. После этого приглашайте батюшку, и батюшка это все запечатывает. Попросите батюшку, чтобы именно вот их отсюда забрать. Этот дом – это мина замедленного действия. В конце концов, он обязательно взорвется. А что мне жилье может поменять? А? Ну, это если есть возможность. Это был бы идеальный вариант. Ну, попробуй продать как-то. Экстрасенсы прощаются. А Тетяна вперше за багато років заходить до хати, де колись зростала.